Група вправ – земля. Вправо один – велети. Ставимо ноги на підлогу, втискаємося, добре? Втискаємося в крісло, де ми сидимо. Складаємо руки в кулаки, ставимо на коліна, дуже сильно напружуємося, збільшуємо всьому тілі. Відчуваємо, як енергія йде від землі по нашому тілу, до наших рук та до голови. Сидимо так декілька секунд. Різко розслабляємося, струхуємо руки, ноги, відслідковуємо свій стан.